Такс. А, тут следственная оперативная группа. Ну что тут происходит? А, мадам, а вас зупинили чи що? За що? Та воно так кажеться, що добре, а потім вилазить така ленточка, ну ви ж порушили. Ніхто не сказав такого, я ж не видумую. Ви ще той жук. Не видумую. Такого казати не, а тут все нормально. А за що зупинили? Ні за що, я припаркувала машину, а не подошли. Поворотник не включили? А ви ж видели, що у вас теж поворотник направо не включився? Ви ж направо поворачували оттудова? А з чого ви взяли? А якщо я відео покажу, що не вмикався? Ви готові будете понести відповідальність? Ну при розгляді справи. При розгляді справи. Ні, ну... Ні, друга повноважена особа. Знаєте, так а зачем показувати, якщо все в порядку? Інше питання. На транспортній засіб такий самий УЗІКа з міста Лівбета. Один в один. Вона, жінка знає, каже, баба подав в угол. От в чому і питання. Більше нічого. А у вас орієнтировка на ту машину? Транспортний засіб була, звісно, у нас була. Так, а ви ж її зупинили за поворотник. Так орієнтировка чи поворотник? Ні, ми вже підійшли. Транспортний засіб припаркований. Припаркована где? Вот тут? Нет, тільки-тільки вона припаркувалась, они подошли. С ориентировкой. Ничего страшного не надо. С ориентировкой? Да. А поворотник при чем здесь? Я не знаю, это не так шутят. Не, это просто они так прикол тянут. Шутят. Ладно, все, поехали. У вас все нормально? Ну да. Документы только забыл. Да? Да. Там у вас же идея, если знаю, все основное. Интернета нет. Ничего страшного. Да? Скриншот, я все знаю, что у вас все есть. А, понял. Катаетесь по центру? Не, я проезд. По рабочему моменту. В церкву? В церкву, да. Правильно. Грехи за вас замаливают. Да, грехи не надо. Колени уже все протер, скажи. Нормально? Вот же.